Baba is so excited. Gather your grandchildren and your great-grandchildren around the computer machine. I know what you're saying. Baba, they're always around the computer machine, but this time it's going to be worth it because Mykola Bilash is going to read a story, but in the Ukrainian language, he's going to do three little pigs, three little tiny pigs. Oh, he's going to be so fantastic. Добре, хлопці, сьогодні прочитаємо казку «Троє поросят». Це моя улюблена книжка. О, справді? Угу. Чому? Бо я люблю, коли вовк пробує всіх вбити, але вовк не може їх вбити. О. Добре, жили собі троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково. Дивіться, вас троє. Раз, два, три. Може, назвали їх Миролюб, Методій, Мар'ян? Ні, ні, трошки інакше, правда? Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф. Уже осінь, сказав якось братикам наф-наф. Треба нам будувати дім, а то замерзнемо. Та поросятам подобалось гратися і веселитися. Тоді наф-наф сам розпочав будувати собі дім. Коли стало зовсім холодно, ніф-ніф швиденько спорудив хатинку із соломи. Нуф-нуф змайстрував будиночок із хілок, мовляв, швидко і гарно. А наф-наф побудував собі дім із цегли. Міцні двері із засувом надійно захищали його. «Навіщо тобі такий будиночок? Від кого ховатися?» – сміялися поросята. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів. Перелякались поросята і чимтуж побігли до своїх домівок. Я би хотів там жити. А чому? Бо якщо ти там жиш, ти можеш мати пах дерева. Що мати дерева? Пах дерева. О, like... запах, yeah. Так. О, бачиш, свіжий запах дерева. Окей. Ніф-ніф ускочив до своєї солом'яної хатки і зачинив двері. «Ану, відчиняй!» – загарчав вовк. Та як дунув, хатка і розвалилася. Брати ледве добігли до будинку наф-нафа. А той, як тільки вони заскочили, швидко зачинив двері на засув. А його будиночок так просто не зламати, бачиш, у вікні він стоїть. Той вовк викладає та як якийсь козаченко. О, бачиш. А що він, чому він так надув свої щоки? Він хоче їх з'їсти, він голодний направо. А, бачиш, і що він готується робити? Дути. А, бачиш? Вовк стукав, стукав, дув щосили, та все було марно. Тоді він вирішив дістатися до поросят через димар. Та коли вовк поліз у трубу, наф-наф швидко зняв кришку з казана, що стояв на вогнищі. І звір звалився в окріп. Вовк миттю вискочив через димар. Більше він до поросят і не наближався. Він виглядає як Санта-Клаус. А чому саме як Санта-Клаус? Бо він має червоний... Червоний светр, і так як шапка, тут і так як той м'ячик, і так шапка. Трошки біленький. І має, бо він іде вниз. Так, він впав через димар, правда? Через димар, так. О, скочив через димар. Але чи ви думаєте, йому було весело в той баняк впасти, гарячий? Ні, що йому сталося? Він спав весело, якщо воно було тепле. А в тебе було і більше як басейн, правда? Він відпочив би собі. Окей, клас.